Олександр – інструктор водолазної школи. За плечима майже 20 років досвіду пірнань під воду. Він знає свою справу на відміну, тому передає отриманий досвід майбутнім водолазам. Курсанти відпрацьовують плавучість, вміння робити перевірку спорядження, якщо виникають якісь аварійні ситуації, як надавати допомогу первинну. Тобто програма скорочена на сьогоднішній день, і тому там вибрані самі необхідні елементи. Водолаз Владислав хоч і має досвід пірнань під воду, але не зупиняється на досягнутому. Тому удосконалює свої вміння і, окрім того, допомагає інструктору навчати курсантів водолазній справі. Щоб попасти на курс, у нас водолази здають фізичну підготовку. Це вони біжать 2,5 кілометри за 12 хвилин і 30 секунд, проплисти обов'язково 450 метрів за 12 хвилин, теж 13 секунд, 50 разів віджатися, 50 разів преса зробити і 6 разів підтягнутися на турнику. У школі водолазів практичні відпрацювання виконуються щодня. Саме практикою можна досягнути потрібних результатів, тому одягають спорядження і приступають до виконання завдань. Ми відпрацьовували два види спорядження – це легководолазне, скуба, також спорядження шлангове з шоломом Kirby Morgan Superlight 27. Водолази відпрацьовували пошук затонулого об'єкта, орієнтування і навички переміщення під водою по сигналам. Тим, хто навчається, варто розуміти, що спеціальність водолаза не просто цікава і небезпечна, а й потребує неабиякої психологічної витримки. Це складно фізично, це складно психологічно, тому що є люди, які навіть дуже гарно розвинуті фізично, але психологічно вони не відтягують, тому що ти знаходишся в замкнутому середовищі. Наразі у школі водолазів відкрита нова спеціальність. Додаткова водолазна кваліфікація називається вона водолаз-підривник. Це водолази-сапери, які контрольованим методом підривають вибухонебезпечні предмети. Ми також займаємося підготовкою таких фахівців. Зараз, під час війни, військово-морський флот також має бути готовим до різних ситуацій. І у разі потреби мати спеціалістів, які б вирішили будь-які питання, що стосуються цілісності та безпеки корабельно-катерного угрупування. Водолазна школа – саме те місце, де готують справжніх професіоналів водної стихії.